Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію на фронті. Про це головнокомандувач Валерій Залужний повідомив очільнику Об'єднаного комітету начальників штабів США Марку Міллі. Каже, ключовим чинником стала робота «Хаймарсів», яка вже змінила хід війни. Попри це, російські окупанти продовжують штурмувати українські позиції. Про ситуацію на фронті слухаємо в ранковому зведенні Генерального штабу. Ворожа розвідка боєм в районі населеного пункту Уди повністю провалилася. Окупанти зазнали втрат та відійшли. На Слов'янському напрямку противник намагається створити умови для відновлення наступу в напрямку Слов'янська. Після авіаційного удару неподалік Гусарівки окупанти спробували піти у наступ на цей населений пункт. Наші воїни зустріли ворога щільним вогнем та відкинули загарбників назад. Ворог вів штурмові дії поблизу Спірного. Успіху не мав, відійшов. Намагається вести наступ в напрямку Григорівки. Бойові дії тривають. Всі спроби штурмових дій у напрямках населених пунктів Семигір'я, Вершина, Покровське та території Вуглегірської ТЕС українські воїни успішно відбили.